3, 2, 1. Всім привіт! На зв'язку Криптофор, і темою сьогоднішнього нашого включення стане такий інструмент, як Order Flow. Розберемо взагалі, що це таке, з чим його їдять, порівняємо його зі структурою, подивимося на ключові моменти, подумаємо, яким чином нам можна підвищити ефективність, використовуючи даний інструмент. Тобто, взагалі, розберемося з ним повністю та розложимо все по поличкам. Тому давайте не зволікати і відразу вже перейдемо до найголовнішого. Що взагалі таке Order Flow? Order Flow – це різновидність структури, посилена маніпуляціями з ліквідністю. Тобто, що таке структура в вже повинні знати, тому що ми ролик по цьому з приводу структури записували. Давайте я вам коротко нагадаю, як будується, до прикладу, несхідна структура. Тобто вона оновлює лої і робить нижчими хаї, так? Тобто екстремуми, можна сказати так, понижаються. В той час, як висхідна, екстремуми підвищуються, так? Чим відрізняється структура від order flow? Якщо ми бачимо, що ось будується проста структура, вона не є сильною, вона залишає за собою ліквідність. Ліквідність у вигляді equal highs, до прикладу, якщо тут перейти на молодший таймфрейм, там можуть бути однакові хаї, так? Також може залишатись трендова ліквідність і структурна, взагалі просто структурна ліквідність, кожна точка структурна, вона містить під собою або над собою якийсь пул ліквідності. Це також потрібно розуміти. Тому чим відрізняється order flow? Order flow знімає ліквідність, тобто цим самим вона робить фейкові злами структури в протилежну сторону, куди буде йти ринок. Да? Таким чином вона збирає ліквідність з даного екстремуму і підтверджує свою несхідну структуру. А ось це нічого більше, ніж просто рейд ліквідності. Да? І таким чином, якщо довіряти теорії того, що маркетмейкеру цікаво лише збирати ліквідність та перекривати їм баланси, таким чином ми можемо стверджувати те, що це істинний злам структури, да, і ми розуміємо, що якщо ціна відкотиться сюди, і тут вже утворений імбаланс, то вона, скоріш за все, у 80% випадків вона продовжить падати, так? І далі ми будемо будувати який order flow. Можливо, ми підснімемо цей хай і тоді впадемо, да? Тобто зробимо винос ліквідності звідси і тут підтвердимо свої несхідні наміри, так? Можливо, локальніше це зробимо, тобто ціна підійде сюди, зайде в боковий рух, винесе ліквідність з цих хаїв і підтвердить свою несхідну структуру. Тобто ось це ось такий от order flow. Тому order flow допомагає якби зрозуміти хід думок великого гравця, у яку саме сторону він рухає ціну. Тому багато хто говорить, що order flow є важливішим за структуру, тому що він знімає залишену за собою ліквідність. Давайте подивимося на графік біткоїна, навіть на денний графік, та спробуємо прослідкувати тут order flow. Тобто для початку ми перейдемо ось тут на молодший таймфрейм та подивимося, чи він тут був присутній, коли ціна піднімалась вгору. Дивіться, що ми можемо відмітити? Зняту ліквідність з цих лоїв, да? Перед тим, як піти вище, ми зняли ліквідність ось тут, потім зняли ліквідність цього лоя, далі жертвою ліквідності став даний лой. Тому можна сказати, що order flow був присутній при тому, коли ми підіймались вище. Дивіться, тобто ось тут ми також зняли ліквідність, підтвердили її, зайшли в цю зону і вирушили трохи вище. І з даного моменту ми спостерігаємо, як будується order flow в протилежну сторону. Тобто тут для того, щоб ми зробили відкат, зняти цю ліквідність, ми також будували order flow. Тобто якщо ми перейдемо на таймфрейм поменше в цій зоні, скажімо, на годинний таймфрейм давайте перейдемо,
ми що можемо побачити? Ми можемо побачити, як ціна виносить ліквідність в даному місці, виносить ліквідність, підтверджує свої несхідні наміри, потім заходить в імбаланс, який був створений, також знімаючи по факту ліквідність з цих всіх максимумів, які тут були. Далі ціна підходить, знімає ліквідність, підтверджує, заходить, і тут же заходимо якби в боковий рух і починаємо будувати order flow в протилежну сторону. Тобто робимо підтвердження наше, точніше злам структури на висхідну, після того, як зробили рейд ліквідності. Після чого ми починаємо ось будувати ліквідність, да, робимо знову рейд і злам, і цей рейд знімає ще й попутньо ось цю ліквідність. Тому тут починає прослідковуватись order flow і знову після того, як він досягнув своєї мети, досягнув ось цього екстремуму, він зайшов в боковий рух і почав якби робити таку фазу накопичення. Фазу накопичення, яка перетворилась у дистрибуцію, так? Дивіться, ми знімаємо ліквідність з даного екстрему, підтверджуємо свої несхідні наміри, потім знімаємо ліквідність з цієї трендової, яка утворилась, підтверджуємо свої несхідні наміри, заходимо. Якщо ви бачите, ми заходимо, ну, до прикладу, ось є зона інтересу, так, яка відправила на лоу таймфреймі нас нижче, тому ну, це структурна така зона інтересу, ось вона, да, таким чином, якщо схематично вона виглядає. І якщо ми перейдемо ось тут на менший таймфрейм, ми вже неозброєним оком бачимо, що в нас були задатки order flow. Тобто всередині нашої зони інтересу відбувся ось такий мув, так? Далі, що ми можемо відмітити? Ми можемо відмітити, що перед падінням ми обов'язково знімаємо якусь ліквідність. Да? І ось це був такий от, також order flow, який стверджував те, що ми будемо рухатись все-таки нижче. Да? Тобто, як ми бачимо з денного таймфрейму, у нас тут є ось такий order flow. Фейкові злами. Плюс підтвердження намірів, так? І як ми можемо спостерігати нижче, в нас вже починає прослідковуватись order flow в другу сторону, так? Ми починаємо будувати лонговий order flow, який, в принципі, нас може призвести, як я вже говорив в аналітиці, до перекриття там імбалансу. До того, як ми не зіштовхнемося з зоною, яка також є частиною order flow, тільки протилежного, так? Тому тут потрібно бути досить обачним в цій зоні. І давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм і подивимося, як він, в принципі, будувався. Тобто з меншого таймфрейму тут був рейд ліквідності, ну, і з цього таймфрейму тут був рейд ліквідності, далі було підтвердження наших висхідних намірів, після чого ми зняли ліквідність з єдиного пула, який, в принципі, залишився, так? Дивіться. Трендова ліквідність. Equal lows. І ось цим рухом ми робимо злам і починаємо будувати order flow в протилежну сторону. Тому що перед тим, як ми впасти, да, ми ж також побудували order flow. Раз зняття ліквідності, другий зняття ліквідності, ось цей екстремум ще підсняли, і тоді вже почали рухатись нижче. І, як ви бачите, з цієї вже призми ми починаємо будувати order flow в сторону лонг позицій. Тобто ми виносимо ліквідність тут, підтверджуємо свої висхідні наміри, ну, не на цьому таймфреймі, на 15-хвилинному таймфреймі. Тут вже було понятно, що ми зробили злам структури після того, як ми закріпились над даним екстремом. І утворили 15-хвилинну СК, яка також всередині взагалі цієї всієї пої, да, зони інтересу, ми також прослідкували order flow. Після чого ціна знімає тут ліквідність і уходить. Потім ціна робить ось такі рейди і уходить вище, так? Тут це вже був сигнал того, що ми, в принципі, готові йти на якусь корекцію, да? Потім сигнал того, що
можливо, корекція закінчилась, ми виходимо вище для зняття оцієї всієї ліквідності, яка побудувалась. І тут починаємо вже рухатись нижче в сторону range low, так як ми зробили range high, девіація зверху призводить до девіації знизу, і ми почали рухатись за полом ліквідності, створеним в range low. Тут побудували трендову, підсняли ось цей лоу і зробили з денного таймфрейму, або ну, з 4-годинного таймфрейму просто order flow. Якщо подивитись на це все з 4-годинного, то це буде ось так виглядати, да? Ну, з 15-хвилинного дійсно більше якогось шуму. Але якщо глянути ось так, то перший рух, другий рух, третій, підсняття його і тоді вихід, так? Ну, підтвердження order flow буде після того, як ми закріпимося над даним екстремумом. Зараз ми починаємо будувати, до речі, order flow в протилежну сторону, в сторону шортів. Тому дивіться, в нас був винос ліквідності, в нас був і є, і залишається, да, пул ліквідності. Ми зайшли в зону маніпуляції ось цю, і, як ви бачите, показали вже досить непогану реакцію, яка, в принципі, цей похід вище зняв ліквідність з даного екстремуму, і зараз він або готовий піти з даної зони ще не одне занурення, або будемо вже дивитися в цій зоні в моменті і приймати якесь рішення. Тому це, коли ціна піднялась сюди, тут також були задатки order flow, як ви бачите. Були зняття ліквідності, які говорили про те, що зараз можливий захват з цього екстремуму, після чого будемо дивитися по ситуації. І так і відбулось, в принципі. Я набирав позицію після цього виносу з таким стопом, і ось 2.68 там був RR. Тому так, давайте перейдемо до графічного прикладу order flow, який я вам зобразив. Тобто тут рейт ліквідності, підтвердження висхідне, далі рейт ліквідності, підтвердження. І як ви бачите, це все в рамках структури відбувається. Да? Тобто підтвердження структури, вийшли вище в рамках цього лоя, да, ми зробили ще одну маніпуляцію, вийшли далі в рамках цієї sell-to-buy зони ми також зробили маніпуляцію і вийшли, і в рамках цієї також зробили маніпуляцію і вийшли. І тут якби аналогічно. Тобто схематично ми можемо зобразити order flow якось наступним чином. Я рекомендую заходити в позицію, до прикладу, reversal позиції, да, які розворотні. Тобто ви хочете, наприклад, ви знаєте точно, що структура висхідна, але ви хочете зловити тут reversal trade, да? Тобто трейд на розворот. Да? Тому я бажаю вам заходити в позиції на розворот тільки тоді, коли ви побачите двійне підтвердження того, що order flow дійсно працює. Тобто ось таке, це може бути просто фейк бос і винос, і це, і ви стали частю order flow тільки в другу сторону, да, і зараз звідси можна буде набирати лонг позиції. Тому в зоні вашої маніпуляції, якщо ви побачите ще одну маніпуляцію, можете, в принципі, заходити в позицію контртрендову, але дивитися, де є перша FTA, де є перший імбаланс, де є перший пул ліквідності, на якому ви маєте зафіксувати свій прибуток. Тому да, от запам'ятали, яким чином виглядає order flow. Тобто схематично ще я от його зобразив вам для того, щоб вам було зручно зрозуміти. Але думаю, що тут було більш детальніше і більш зрозуміліше на графіку біткоїна. Тобто ви розумієте, що є структура несхідна, є боковик і є висхідна структура. Ну, це якби основа всього аналізу, існує всього три стани в структурі ринку. Ріст, падіння і боковий рух. Чим відрізняється взагалі, давайте ще раз проговоримо, чим відрізняється market structure від order flow. Тим, що ринкова структура залишає за собою багато ліквідності. Наприклад, трендову, як я казав, equal lows, equal highs, або от
просто структурну ліквідність. Той час, коли order flow її знімає. Тобто він показує чіткі наміри маркетмейкера рухатись в якусь із сторін. Та? Але ми заходимо тільки після підтвердження. Тому так. Давайте покажемо, давайте ще раз я хотів би пройти на всякий випадок, що таке ліквідність. Да? За межами трендової лінії накопичується велика кількість ліквідності. Тобто, якщо в більшості люди юзають технічний аналіз, да, вони відмічають структуру не по контрольним точкам, а по трендовій лінії. Тому за трендовою лінією завжди скопичується велика кількість стопів. І вони стають частиною order flow. Ми знімаємо ліквідність, тільки тоді підтверджуємо наші висхідні наміри. І тут в імбалансі ми вже шукаємо свою позицію на підвищення. Тому ось зображена трендова ліквідність. Також є в нас equal lows, equal highs. Тобто це однакові низини, однакові вершини. Вони асоціюються в трейдерів з технічного аналізу з рівнем підтримки і рівнем супротиву. Да? І структурна ліквідність. Це просто абсолютно любий з екстремумів. Як ви бачите, в даному випадку я зобразив паттерн трикутнику в технічному аналізі. Він накопичує ліквідність з обох сторін. Одну equal lows, другу трендову. Тут також може бути знизу трендова ліквідність і тут трендова ліквідність. Це абсолютно немає різниці, який з типів тут присутній. Тому вони частіше бачать піджимання, вихід і от ось таким чином заходять в позицію. І 90% того, що ми знімаємо ліквідність звідси і різко йдемо збирати ліквідність в протилежній стороні. Тому тут немає абсолютно ніякої логіки і її слідувати не потрібно. А ну, ось як це виглядає схематично. В ком'юніті в нас є методички, де все чітко розписано, де розписано в нас, є в нас кілька навіть методичок з order flow, дуже детально, як відкривати трейди на продовження по order flow, як відкривати трейди на розворот, як діяти, якщо, до прикладу, в нас будується якийсь order flow, да, але проти нас є великий-великий імбаланс. Яким чином нам потрібно діяти? Тому що 90% людей, як я бачу, да, на M1 заходять в злом структури і думають, що можна зайти ось таким чином і перекривати тут, скажімо, 15-хвилинний імбаланс. І що відбувається в такому випадку? В такому випадку вони виносяться і тільки після того, як винеслись, тут робляться якесь 5-хвилинне SVP, 1-хвилинний рейд і 1-хвилинний злам структури. І тільки тоді ми починаємо рухатись дійсно на перекриття цього. Як не попадатись на фейкові боси, на фейкові злами структури. Тобто все детально розжовано, детально, схематично, графічно, і плюс в нас є люди, які завжди будуть вас контролювати, будуть вам допомагати у будь-якому вашому питанні. Надіюсь, що цей урок був для вас корисним, і всім гарного вечора та мирного неба над головою.